Загалом Україну на Олімпійських іграх у Парижі представлять 140 атлетів. Наша країна боротиметься за медалі у 26 дисциплінах. У нас є змога зараз поспілкуватися з дебютанткою змагань. До ефіру долучається Христина Гоман, українська дзюдоїстка, учасниця Олімпійських ігор у Франції. Пані Христино, вітаю вас. Вітаю. Отже, перш за все, дозвольте привітати вас з майбутнім дебютом на Олімпійських іграх. І хочу запитати, ну це головне запитання, як тривала підготовка, чи проходила команда збори, де і як тренувалася в таких-то умовах? Ну, проходила підготовку доволі складно. З цими постійними повітряними тривогами, атаками, відключеннями світла. Але були міжнародні збори, були збори і в Кончі-Заспі, без кондиціонерів, але були. Тому вважаю, що підготовка пройшла доволі нормально. Як ваш настрій перед змаганнями? В принципі, відповідальна така місія, на Україну дивляться, ну, зі зрозумілих причин, і на вас цей вантаж лежить моральний. Як ви себе почуваєте перед змаганнями? Морально готові. Вважаю, що підготовка супер. Відчуваю себе в супер формі. Угу. Тому сподіваюся, що покажу найкращий свій результат. А як атмосфера в збірній? Ну, крім вас на Олімпійських іграх, там ще 4 дзюдоїсти виступатимуть. Окрім тренувань, ви проводите час разом? Як взагалі атмосфера в колективі, що називається? Ми проводимо час разом на тренуваннях, і дуже багато цих тренувань. Тому поза тренуваннями у нас в кожного свої справи. Ось, тому проводимо час тільки на тренуваннях і підготовці. Ви виступали неодноразово на першостях Європи, в інших міжнародних змаганнях. І от хочу запитати, а присутні були на них там російські, білоруські дзюдоїсти? Загалом, наскільки Росія потужно в цьому виді спорту представлена? Представлена досить потужно, були атлети. На татамі мені не доводилося з ними зустрічатися. Досить обширно, не хочеться відповідати на це питання. Я вас дуже добре розумію. Навіть мені запитувати не хочеться, але просто потрібно поцікавитися. Скажіть, будь ласка, ви представлятимете Україну, це Олімпійські ігри, всесвітні зібрання найкращих спортсменів. Який меседж ви хочете чи прагнете, можливо, передати? От ви особисто. Тим, можливо, іноземним колегам-спортсменам, з якими будете спілкуватися? Чесно, просто хочеться, щоб вони розуміли всю ситуацію, яка коїться в нас в країні, як нам важко готуватися, як нам важко їздити на змагання. Бо ми їздимо на змагання на автобусах по 30, по 40 годин, бо у нас немає можливості літати на літаках в інші країни. Ось, і це вже ускладнює підготовку, добирання до змагань. Ти вже втомлений, і хочеться, щоб саме це вони почули. А щодо деяких, можливо, навіть спортсменів, які досі, можливо, не розуміють, чому Україна наполягає на виключенні Росії, російських, білоруських спортсменів, відсуненні їх від змагань. Що би ви сказали? Як би ви пояснили це? Я вважаю, що це дуже складне питання. Мені дуже важко на нього відповісти, якщо чесно. Добре, тоді... Я не змушуватиму вас. Я можу розуміти. Ви сказали в одному інтерв'ю, що не дуже любите про майбутнє говорити, але коротко, які плани після ігор? Після ігор трошечки відпочити, зробити роботу над помилками. Виступати на міжнародних змаганнях, набиратися досвіду і настраюватися на наступні Олімпійські ігри в Лос-Анджелесі. Абсолютно. Пані Христино, я вам дуже дякую за ваш час, ще більше за вашу роботу. І ми всі зичимо вам успіху. Бачите, я пальці навіть схрещую. Це Христина Гоман, дзюдоїстка, учасниця Олімпійських ігор у Франції. Ми вболіватимемо за вас. Тримайтеся. Дякую. Дякую велике. До побачення. Все добре. До побачення.